Всім привіт! В даному відео розповім вам про нашу ідею відновлення робочих колес котків ККШ-6. Ясна справа, що така ідея була викликана тим, що ціна зараз на дані колеса дуже велика. Вони, виходить, коштують зараз порядка 2000 гривень одне. Нам, за навіть найскромнішими підрахунками, потрібно було б штук 10, напевно. Це сума, яку шкода віддавати за такі колеса. Тому було прийнято рішення спробувати щось власними силами. Значить, що у нас тут по ситуації? Дві секції. Одну ми вже зробили, я її покажу в зборі трошки далі в цьому ж відео. А ця друга в процесі, як то кажуть, відновлення, вже майже закінчили. Закінчимо, як то кажуть, за кадром. Але показати, розказати є що. Що зараз, власне кажучи, роблю. Значить, в деяких немає одного зуба, двох зубів. Ми їх відновлювали даним способом. Значить, ріжеться шиночка 4 мм товщиною, 13 см довжиною і від 2,5 до 3 см шириною. Ложиться вона ось так, поки рівненько. Ложиться отаким чином на саме колесо, прихвачується тут і ось тут сваркою зразу. По довжині приблизно, як старий зуб, може трошки коротше ложиш, може трошки довше, як тут, ось бачите, але це не важливо, це не грає ролі. Прихвачуєте, прогріваєте сваркою, згинаєте молоточком оцю частину, тут десь сантиметрів 5 залишається, по-моєму. Згинаєте і провар іде теж. Слабенький провар, бо чугун. Міцність, звісно, не така, як сталь зварюєш, але тим не менш тримається. Молотком били нормально. Після зварювання цього всього діла, ось така косиночка ріжеться з залишків металу, які, як то кажуть, не шкода, як підсилення. Приварюється до самої цієї шиночки і до самого колеса. Тобто нормально. Били, я ж кажу, молотком били, тримається, повинно працювати. Є колеса, в яких більше немає зубів. Як бачите, тут у нас виходить, нема, є один. Нема. Один, другий є. Коротше, два зуби, я так зрозумів, да? Три зуби на сторону. Всього на одне колесо, на дві сторони, по-моєму, чи 32, чи 36 зубів. Щось таке, за 30, коротше кажучи. Значить, тут ми поступаємо так само шиночками, так само точно все вирізаємо. І в кінці потім отаким поясом з проволоки шестерочки ми її обвертаємо після обвару всього попереднього цього діла. І робиться такий пояс підсилення, щоб тримало, як то кажуть. Нічого, нормально. Я думаю, на полі це не дуже буде там грати роль, що там де більше, як то кажуть, висота, де трошки менше. Я думаю, це не дуже важливо. А для міцності буде тільки плюс. Ось таких представників, як отут зараз. Тут у нас виходить, ця сторона взагалі лиса, а тут раз, два, 3-4-5 зубів, коротше кажучи, залишилось. Ось щось таке схоже. Теж шкода ж викидати якби на металобрухт, бо, я ж кажу, ціна величезна. Отакі колеса ми відновлюємо трошки іншим способом. Значить, відрізається по діаметру колеса, по наружному, отак от, полоса. Теж 4 мм. Шириною 13 см. Але вона не згинається. Вона прикладається, тобто на колесо кладеться, робляться надрізи в шахматному порядку для зубів. Тут, тут, бачите? Тут, тут. Щось схоже, як то кажуть, на стандартні зуби з шагом. Робляться надрізи. Тут. Тут у нас, виходить, квадратик цей зостається. Це я потім сваркою вирізаю лишнє, що треба вирізати. Обварюється по колу, і в декількох місцях оці квадратики, які залишаються, ми їх не вирізаємо, ми їх нагріваємо, згинаємо. Ось тут, тут. Штук 5, по-моєму, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, тут 5 точок. І на тій стороні точно, аналогічно так само. Косинки, підсилення, те, щоб не згиналися наші нові зуби.
І, власне кажучи, все. А потім сваркою я вирізаю оце зайве. Це ж отаке саме було, тобто надрізи отут були. Отут раз-раз. Нагрів, ударив, приварив, обварив, а це зайве вирізали потім. І оці ж квадратики, вони йдуть на оці ж косинки. На оці. Не старалися прямо там, що все однакове було. Там, бачите, косинки буває, яка менша, яка більша. Як то кажуть, кіло туди, кіло сюди, вага буде теж. Ну, тобто, для катків потрібна вага. Тому ніяких, як то кажуть, втрат. Естетика. Єдине, що шкутильгає, це естетика. Ну, естетика – це таке діло. З урахуванням економії коштів, дай Боже, щоб воно все робило нормально, не розпалося, як то кажуть, на перших гектарах, то воно того варте. І плювати я хотів на ту естетику. Значить, ось така у нас купка тут. Зараз покажу вам зібрану секцію, яку ми вже відремонтували. Щоб показати, про що я веду мову. Значить, це точно така рама, яка валяється там в садку. Ось таке діло. Значить, дивіться, тут ми спеціально, щоб показати і на рамі, після закінчення ремонту набираємо батареї. І у вас у всіх, у кого є дані катки, ви в курсі, що у вас ряди, перший, передній і задній ряд, вони заходять один в одного, ось тут в цих місцях, знаєте, так? Сантиметрів на 5, по-моєму. Ця функція служить тільки для так званої функції самоочистки. Ну, в нашому випадку це була самоочистка від робочих зубів. Це все стається із-за того, що там, ну, люфти з'являються в підшипниках, там, між втулками, там, десь щось промазав, десь щось проморгав, і все, і пішло, понеслося ліво-вправо, і у вас починають зуби відлітати на цих катках. Ми після ремонту коліс вирішили роздвинути ці ряди. Хотіли раму розпилювати, доварювати, щоб зробити ширші зазорчики, але не прийшлося цього робити. Ось заводські кріплення, виходить, під підшипники, ось один отвір, другий отвір. Ми просто по декілька сантиметрів, коротше, зазор зробили от між рамою тут 2 сантиметри. І тут 2 сантиметри від стінок. І у нас, дивіться, по центру все. Величезний зазор, ніколи в житті тут, щоб не було, ряди не зустрінуться і не одірвуть один від одного, один об одного, точніше, свої оці зуби. Тут колеса у нас теж, бачите, по принципу, коротше кажучи, як розповідав, де гірше, де краще, ось цей беззубий був, ми листове желізо, ну, в полосу приварили. І тут у нас один, да? А, один з полосою, це у нас на тому буде штук 3 з полосами суцільними. Ну, я думаю, що полоси 100% будуть триматися, нікуди не дінуться, тому що вони обварені між собою, вони 100%. Єдина може бути от проблема з цими поодинокими, ось тут одного чи декількох зубів нема, ось так от приварили, як бачите. Може тут бути проблеми, але ж, думаю, тим не менше, якщо будемо більш обережніше експлуатувати, то будуть триматися, будуть працювати з урахуванням, я ж кажу, всієї тієї економії, яка є. Тому, як на ідею вам, кому, хто бачить, у кого такі підгуляні каточки, її теж не хоче, як то кажуть, купляти нові колеса по декілька тисяч гривень. Я не думаю, що вони кращі за ці будуть, там ж може і сплави поганенькі будь, що вони у вас будуть відпадати ті зуби швидше, ніж на старих. Тому все ж таки, зуби потрібні для того, щоб був контакт з ґрунтом, щоб катки виконували свою функцію, яку вони повинні будуть, повинні виконувати, а не так ото катати їх, як то кажуть. Самі ж розумієте, якщо от без зубів один оцей диск, ну що він тут закатає? Та нічого він не закатає. Так ото соляру потратили і все. А так, думаю, ну, все буде добре, відновлюємо їх до нормального робочого стану. Ну і за пояски, я ж кажу, оці. Зараз спробую звестися, якщо вийде однією рукою. Ні, не вийде. Краще відведу назад. Значить, пояси оці з проволочки, виходить, тут вони міцність будуть додавати нам 100%. Ну, єдине, що від нас потребується, я думаю, це більш обережніше переганяти їх, ну, на перегонах. Тобто, повільніше треба літати, просто не на четвертій, на, як то кажуть, на холостих. На Юмзику чи на МТЗюку там не 15 кілометрів, а 10, і більш обережніше переганяти, я думаю, все буде добре. Ну, а там дивіться самі. Показувати ми, звісно, будемо далі в
подальших наших відосах по мірі, як кажуть, по пасівам, будемо дивитися. Дай Боже, все буде добре. Ну ось, якось так. Така ідея. Звісно, ми з остальні всі три секції наші ще будемо робити, але це буде вже за кадром. А про ідею, як то кажуть, те, що хотів, те й розповів. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Будемо ділитися своїми ідеями, якщо в подальшому у нас щось подібне прийде.